Новий гучний зашквар від Олексія Арестовича. Колишній позаштатний радник голови Офісу президента, а разом з тим одіозний блогер Олексій Арестович, який стверджував, що має бойовий досвід, зараз гуляє по Монако. Це відео з Арестовичем на Лазуровому узбережжі поруч з казино Монте-Карло опублікувала «Українська правда». Коли Арестович помітив, що його знімають, то спершу подав знак вітання, а потім сказав, що його не варто знімати. Поэтому это самое. Знаете, что съемка вообще уголовного преследования не запрещена. Нагадаємо, що досі невідомо, на яких підставах Арестович кілька місяців перебуває за кордоном. Лише те, що виїхав скандальний діяч завдяки листу головного управління розвідки Міністерства оборони України. Та не лише прогулянкою в Монако, відзначився Арестович. Його реакція на інтерв'ю російського диктатора Путіна викликає ще більше питань. У себе в телеграм-каналі він зазначив, що подивився інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону і відзначив, що не поділяє загальної думки про нікчемного дідуся. Цитую, він чудово розуміє, що він робить у добрій фізичній, психологічній та емоційній формі. Привіт тим, хто поховав його рік тому. Кінець цитати. При цьому всьому сам Арестович поховав Путіна як політичну фігуру ще на початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. В кінці березня 2022 року він стверджував це в коментарі російським опозиціонерам. Правда, тоді ж переконував, що війна закінчиться через 2-3 тижні. Він уже умер. Как политическая фигура в международном пространстве его больше не существует. Что касается, когда закончится война, ну, я уже столько раз повторял, но я повторю, мне не сложно. Значит, война, активная фаза войны закончится, скорее всего, в течение 2-3 недель максимум. Та, схоже, Україна та наша перемога не відпускає усіх скандальних зірок, які знаходяться за кордоном. Розлогий і досить неоднозначний пост про професійне і культурне зростання написав днями в соцмережі репер та продюсер Потап, десь із Колумбії. Він згадав, що вивчає іншу мову і культуру заради професійного зростання, заради своїх рідних і, увага, навіть заради країни. Разом з тим скаржиться на перешкоди і ненависть та, мовляв, вони не завадять йти до перемоги. Цитую, незважаючи на багато ненависті та негативу, що зустрічаємо по шляху, ми продовжуємо прагнути нових вершин і не дозволяємо перешкодам затримати нас. Пам'ятайте, кожен крок вперед підводить нас ближче до досягнення наших мрій. Давайте продовжувати йти до перемоги, зростати та яскраво сяяти. Кінець цитати. Ну а поки Потап сяє десь далеко від України, це не заважає українцям питати його в коментарях, чому він не на батьківщині. Ще одна культурна діячка не йде із заголовків у ЗМІ. Державне бюро розслідувань ініціювало арешт на нерухоме майно художниці Соні Морозюк, нареченої, чи то пак вже колишньої нареченої, сина львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, Романа. Його підозрюють у шахрайстві з постачанням одягу для Збройних сил України. Арешт вже наклали на майно всіх членів родини. Соня Морозюк поки під питанням. Арешт на її майно лише розглядають. В Україні розгорнули новий безпілотний щит. Система радіоелектронної боротьби українського виробництва «Покрова» збиває з курсу системи навігації російських дронів та крилатих ракет. Про це повідомляє агентство Forbes. Відомо, що «Покрова» є спуфінг-системою. Спуфінг – це підміна супутникового радіонавігаційного поля. Працює наша система РЕП так. Ворожі дрони або ж крилаті ракети отримують імітовані сигнали, змінені таким чином, щоб змусити їх неправильно визначати своє місце розташування. Після чого ворожі безпілотники просто падають, а крилаті ракети, зокрема, починають набирати висоту, чим стають помітними для нашої системи ППО. Також вітчизняна система РЕП відповідає за пригнічення супутникової радіонавігації по всій лінії бойового зіткнення та на більшій частині території України.
Водночас наразі немає інформації, коли система РЕБ Покрова була активована. Проте є деякі ознаки того, що вона вже працює. Зокрема, 2 лютого офіційний телеграм-канал повітряних сил ЗСУ повідомив, що було збито 11 шахедів, які запустили росіяни. Крім того, щонайменше 7 ударних безпілотників тоді не досягли своїх цілей і були локаційно втрачені. Тим часом українські військові не тільки глушать ворожі повітряні цілі інноваційними системами РЕБ, а й збивають, зокрема, ті ж шахеди лазерними антидроновими системами «Вампір». Про це пише видання «Defense Express». Такі установки дозволяють знищувати ворожі БПЛА високотехнологічно та з мінімальними затратами водночас. Наприклад, цими установками наші захисники збивали ворожі дрони в ніч на 11 лютого на Одещині. Кадри збиття шахедів тоді опублікували військово-морські сили. Стріляй! Давай, родной, давай, б***ь! Як стало зрозуміло із відео, працюють лазерні антидронові системи «Вампір» наступним чином. Наші зенітники беруть ворожий шахет на приціл, використовуючи оптико-електронну станцію. Після цього російський дрон «Камікадзе» влучає реактивний снаряд, після чого шахет зривається в піке і падає. Західні аналітики зробили припущення, що наприкінці 2023 року Україна отримала від партнерів близько 14 ракетних установок «Вампір». Гринкевичам не снилося. 11 мільярдів гривень на рік буде вкрадено після запуску нової системи закупівель харчування для ЗСУ, яку придумали міністр Умєров та голова державного оператора тилу Жумаділов. А військові можуть просто залишитися без харчів. Про це пише журналіст, блогер Сергій Лямець із посиланням на доповідну керівника одного із департаментів МОУ. Цитую, друзі, перший кандидат на аферу року обсягом 10,8 мільярдів гривень. Цей шедевр від Міноборони. Схема чудова. Не економія, як обіцяли, а подорожчання. Не конкуренція, а просування конкретних постачальників. Не прозорість, а відкритий схематоз. Отже, як пише журналіст, 2 лютого агенція закупівель у сфері оборони, яку створив Арсен Жумаділов, оголосила тендер через Прозоро. Закуповуватимуть харчування для ЗСУ. До журналіста потрапила доповідна записка, адресована заступнику міністра оборони. В ній дехто, хто підписався ТВО директора департаменту закупівель Міноборони Глібом Канєвським, хоча сам він авторство спростував, попереджає про численні ризики та недоліки тендеру. Отже, пункт перший – тендерні пропозиції не забезпечені. Будь-хто може виграти тендер, але може не виконати умови, але не нестиме жодної відповідальності. Пункт другий – відсутні вимоги до досвіду та фінансового стану. Неважливо. Раніше постачальник надавав грошові гарантії успішного виконання договору, тепер це зайве. Ми маємо довіряти один одному, хто ж відповідатиме за затримку харчів для ЗСУ. Будь-яка шарашкіна контора може взяти участь і зірвати поставки. Пункт третій. Держава дає передоплату 50% на 3 місяці, раніше не давала. Чудові умови для сірих схем, пише журналіст. Взяли державні гроші, пише журналіст, прокрутили, заробили наддоходи і не виконали зобов'язання. Пункт четвертий. Пізні поставки – не проблема. Ні покаранням знизимо відповідальність, врешті-решт ЗСУ потерплять. П'ятий пункт. Антикорупційна програма «Фікція». Учасники тендеру мають підписати, що ознайомлені з антикорупційною програмою агенції закупівель у сфері оборони. Але цієї програми немає, вона навіть не оприлюднена. Конкуренція. Яка конкуренція? Нереальні штучні вимоги до учасників, які відсікають від участі в тендері більшість учасників, крім великих торгівельних мереж. Пункт сьомий. Автоматичне підняття цін. Скучили за яйцями по 17? Маєте шанс побачити по 20, бо ціни зростатимуть разом з інфляцією. А ще журналіст звернувся до нещодавнього тексту Євгена Махди, директора Інституту світової політики. Він проаналізував той самий тендер і дійшов наступних висновків. Ринок харчування для військових знову переділяють, тепер віддають до рук гігантів роздрібної торгівлі. Бачимо величезні маніпуляції під час закупівлі, пише Магда. Міноборони прописало тендер, який можуть виграти лише
кілька великих роздрібних торговельних мереж в Україні. Пункт другий. Схоже, що з великими мережами домовилися на особливих умовах, бо держава тепер згодна платити більше. Спеціально для них закладають додаткові джерела доходів. Збільшують доходи за приготування їжі із 107 гривень до 137 із розрахунку на кожного вояка. На місяць ця додаткова дельта обійдеться бюджету у плюс 900 мільйонів гривень, на рік – у плюс 10,8 мільярдів гривень. Нові правила зменшують ризики постачальників до мінімуму. Великі гроші – мінімум відповідальності. Ризики залишаються виключно для ЗСУ та бюджету. Від себе Лямець додає ще пару пунктів. Раніше ціна продуктів включала доставку. Згідно з новим тендером, написаним агенцією пана Жумаділова, не включає. Ще 0,4% на отримання агенції Жумаділова. Раніше Міноборони робило все безкоштовно, але тепер в нас окрема агенція закупівель у сфері оборони. Тож, в чому реформа, питає журналіст і блогер, в чому боротьба за інтереси ЗСУ? Друзі, все виглядає вкрай погано, нагадує часи тендерної мафії, пише журналіст. На наших очах будується корупційна схема. Харчування ЗСУ перетворюється на золоту жилу для обраних. Нагадаю, нещодавно стало відомо, що дружина Жумаділова добровільно отримала російський паспорт у 2021 році, а ще його звинувачували у причетності до транспортного бізнесу на окупованих територіях. Ну що ж, такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо. На ось цьому фото російський співак Філіп Кіркоров усміхнений і на вигляд у доброму гуморі. Та цього вже не скажеш, дивлячись на ось це відео. Тут він ледь не тремтить від страху. Хоча різниця між ними всього 2 місяці. Світський захід російської зірки Насті Івлєєвої, що прозвали у народі «голою вечіркою» через дрес-код, у чому мати народила, коштував багатьом його відвідувачам репутації, а то й кар'єри. І тому всі як один наступними днями ридали на камеру і вибачалися, аби врятуватися від гніву Кремля. Кіркоров тоді розповідав про важливість зайти в правильні двері. В житті кожного чоловіка бывают моменты, когда зашел не в ту дверь. Хотелось бы, чтобы Генеральная прокуратура в случаях, когда кто-то дверь не ту открыл, реагировала более жестко. Але, схоже, це не подіяло на тих, на кого і було розраховано, і тепер замість співати на прокурорських корпоративах за великі гонорари, Бедросович приїхав в Україну, але на окуповану її територію, в Донецьку область. Схоже, намагаючись спокутати свою провину перед російською владою. І заспівав перед пораненими російськими солдатами в лікарні у захопленій Горлівці. Якщо хочеш іти, іди, якщо хочеш забити, забудь. Тільки знай, що в кінці буде. Ніколи вже. Так, Філіп, нічого уже не вернуть. А повагу і народну любов так і поготів після усього того, що зробив і наговорив, висловлюючи проросійську і українофобську позицію. Цікаво, а чому путініст обрав саме пісню Ірини Білик «Сніг», яка, до речі, минулому році вже переклала цей трек на українську мову? Скажете, так цинічно з боку Кіркорова, але хто вже сумнівається в його безпринципності? Не дает тут распад, снег растающий он вода, ты одно лишь должна знать, я люблю тебя навсегда. Користувачі мережі звернули увагу на те, що і співом це важко назвати, більше якесь виття. І на відео дійсно помітно, що артист дуже нервує, його голос тремтить і зривається. Співав без фонограми. Звучить жахливо.
А ви як думаєте? Напишіть у коментарях про це і чи допоможе це відбілити репутацію Філіпу Кіркорову і знову заробляти кроваві рублі? Бо чи це все ж була його власна ініціатива поїхати, чи змусили, не зрозуміло. Бо раніше співак відмовлявся їздити на окуповані території України, окрім анексованого Росією Криму. Що точно зрозуміло, Кіркорову не раді тепер ніде. Навіть окупанти, які називають себе козаками ДНР, записали відео проти таких гастролей. Ми, козаки Донецької Народної Республіки, виражаємо своє негодування по поводу приїзду к нам певца Філіпа Кіркорова. В то время, коли наші бойці на передовій борються з фашизмом і сатанізмом, этот певец участвует в различных сомнительных вечеринках. Ми требуємо отмени концерта Філіпа Кіркорова в Донецькій Народній Республіці. Новий день, нова позиція. Нового ж голову мільярдера Ілона Маска дуже затуманила марихуана і наркотики. І тепер усе, що я весь час чую, це Ілон Маск. Все, що він робить, це курить траву. Ви думали, що я теж буду нормальним чуваком? Так ось, з одного боку, Маск поділяє позицію всіх адекватних людей щодо інтерв'ю Путіна американському журналісту Карлсону. Це 2 години спіч маразматика і зрозуміти з нього, можливо, нічого. Своє враження про майже монолог бункерного Маск показав жартівливою картинкою. Містере Путін, чому ви вторглися в Україну? Я до цього підходжу. Як бачите, 28 травня 2016 року в зоопарку Цинциннаті застрелили горилу. Але не забуваємо, позиція у Маска дуже мінлива. І поки він висміює опиню, він все ж таки проти допомоги Україні, бо не вірить, що Путін програє цю війну. А тому закликає американців тиснути на сенаторів, аби вони не спалили продовження військової допомоги Україні. За його словами, немає жодного шансу, що диктатор Володимир Путін може програти війну проти України. Він висловив сподівання, що американці натиснуть на законодавців щодо допомоги Україні. Ці витрати не допомагають Україні. Продовження війни не допоможе Україні. Якби він відступив, його вбили б, сказав Маск. На щастя, думка мільярдера, хоч і впливового, на владу Сполучених Штатів не вплинула. І сьогодні Сенат США нарешті підтримав законопроект про фінансову допомогу Україні на 60 мільярдів доларів. Проте противники допомоги Україні у владних колах США все ж знайшлися, тому остаточно радіти поки рано. Спікер Палати представників Майкл Джонсон не лише критикує можливість надання пакету допомоги, але й обіцяє заблокувати законопроект на другому етапі розгляду. На голосуванні Палати представників, де він, власне, і буде голосувати. У своїй заяві спікер розкритикував пакет за виключення положень про безпеку кордонів. За його словами, законопроєкт Сенату про зовнішню допомогу замовчує найбільш нагальну проблему, що стоїть перед нашою країною. Чи вдасться йому заблокувати рішення, питання відкрите, але дуже сподіваємося на те, що остаточне рішення буде на нашу користь. Не доїхав і помер. Люди дохнуть, як мухи, не доїжджає навіть до України. У Росії набуває популярності новий флешмоб. ГУР опублікувало відео переговорів дівчини з військовослужбовцем Російської Федерації, яка розповідає про випадок загибелі окупанта, який навіть не доїхав до території України. Ти коли з нами зв'язувався, вона тобі не розказувала, що у нас привезли, блядь, мертвого мужика після відправки на Україну? Ні. Короче, 40-летний или 50-летний мужик, прошедший, блядь, 2 раза Афганистан, нахуй, Чечню, отправили его, блядь, на Украину. В итоге, нахуй, привезли, блядь, мертвого. Так самое смешное выяснилось, то, что он даже до Украины не доехал. Его вот в этом, на подготовке, блядь, ебанули, убили. Зачищати російських військових вирішили і чеченці. На цих кадрах вони називають братами росіян, а потім... На своїй же мові бажають їм смерті. І якщо таки вдається доїхати до фронту, то тут теж на окупантів чекає смерть. Не тільки від українських військових, а й від своїх. Все, що треба для цього, відмовитися від участі у штурмі. Не хочеш воювати, будеш висіти на дереві. Ще один 500-й.
Тож так чи інакше, у російських військових в Україні один фінал – це смерть. Або від української кулі, або від своїх. На следующий день следствие ЧУ пыталось меня обновить. В очередной раз, так как план их не в октябре не сработал. Вот. Я не хочу проходить воинскую службу войсковой части 41-680, так как повидал очень много беспредела. Як вам такі новини? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, не забудьте підписатися, поставити лайк і пам'ятайте, команда «Україна сьогодні» працює для вас.